Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні ми будемо говорити про дров'яне опалення як саме надійне на період опалення, на сезон опалення 22-23. Взагалі-то, хто перший раз зайшов на мій канал по альтернативній енергетиці, я заохочую людей робити альтернативні джерела енергії, тепловий насос саморобний, колектор сонячний для опалення, сонячні панельки, вітряк і так далі. Ця вся альтернатива у мене є. Заходьте в опис під відео, там всі плейлисти є. Дивіться, як це все зробити. О, і мені то взагалі мій тепловий насос отак от мене задовільняє тепловою енергією завжди зимою. Саморобний опалення це дуже дешеве, без всякого мороки. Я раніше дровами топив. От, то зараз тепловим насосом мене дуже мені нравиться опалюватися. Дешево, без всякої мороки. Дуже дешево. О, але я дивлюся, що, мабуть, на цей опалювальний сезон, що буде, може мені мій тепловий насос навіть і не допомогти. Чому я так вважаю? Ну, почнемо все по порядку. Спочатку почнемо. Ну, ви вже, напевно, всі чули, що президент нас всіх попередив, що буде цей опалювальний сезон майбутній, зима буде найважча в історії країни. Це ви вже, мабуть, усі чули. І ще я бачив одне відео, теж там сім'я з Британії, я не знаю, з якоїсь республіки бившої СССР вони переїхали в Британію, там живуть, і відео в них називалося, їх перший раз зустрів на Ютубі взагалі-то, відключили газ, топимо дровами. Мене це зацікавило, в Британії топлять дровами, економлять газ, це що там, такі ціни, дійсно. Зайшов я подивився, вони відключили газ, топлять камінчик, у них там такий чугунний, мабуть, скляна дверка, вони там посідали біля нього. Я не знаю, на що вони літом топлять, чи там в Британії в них холодно, чи дощі йдуть, чи сиро, я так і не поняв. Ну, їм там писали в коментарях, що ви біля свого камінчика зимою задубієте, ну там дійсно там такий. Взагалі камін, він взагалі такий опалювальний прилад, ну, не дуже, зовсім він неефективний, там все тепло вилітає в трубу, він мені зовсім і не подобається, ці каміни, нікому раджу, не раджу їх як опалювальний прилад робити. Так, для домашнього уюта, там для красоти, то да, для опалення, то ні. От, і у них там платіжки вона показувала, платили вони за газ щось 150-160 фунтів, у них фунтики. О, а це прийшла за май, здається, місяць платіжка, там їм уже радять платити 360-370 фунтів. О, я от не пам'ятаю точно, чи це взагалі за всю комуналку, чи за сам газ. Ну, якщо взагалі за всю, то там газ, мабуть, більшу частину все одно займає. От, і вони кажуть, ми не в змозі будемо сплачувати такі суми, ми відключили газ і зараз топимо дровами. Як воно буде взимку, так я оце собі й думаю. Якщо британці вже зараз не можуть сплачувати за газ, британці, то невже зможуть українці за нього сплачувати? Те, що нам розповідають про те, що тарифи не будуть підвищуватися для людей, ну, ми всю цю вже історію проходили, запретили підвищувати, да, на заправках ціни на бензин і на соляру, і цей продукт просто пропав. От що відбувається, коли от такими просто от заходами, ручним керуванням, важелями цими ручними починають втручатися в економіку, в риночну економіку. От, воно просто цей товар, чи ресурс, чи послуга, воно просто пропадає, бо ніхто собі в убиток працювати не буде. Якщо воно там дорожче, то продадуть там, не тут. О, тому взагалі-то я вважаю, що газу в Україні не буде. Ну, майже на 100% я так вважаю, на цю зиму. А якщо не буде газу, ну, хтось каже, ну то й що, обійдемось без газу. Треба розуміти, що якщо не буде газу, то всі просто почнуть заміщати оцей недостаток цієї енергії, яку виробляв газ там.
варіння їди, опалення, нагрівання води якимось другим ресурсом. Яким? Ну, електроенергією, звісно, яким же іще. І якщо всі почнуть включати оці свої обігрівачі, повитягують якісь там старі складовок своїх там з гаражів, 2 кВт, 1,5 кВт, кВт, і повключають їх усі, то ви ж самі розумієте, що мережа, вона просто не витримає. Навіть теоретично, якщо навіть і буде така кількість електроенергії, щоб задовольнити всіх споживачів в Україні на опалення, нагрівання води і все те, що робив раніше газ, то просто не витримають ці всі трансформатори і мережа, які є зараз в Україні. І все це просто відключиться. А так раз... І відключилося, бо перевантаження. Воно не розраховано на такі потужності. Не розраховане абсолютно. О. І тоді ж тоді виникає оцей висновок у мене виник, що найнадійніше опалення тоді виходить дрова. Друге питання, якщо б були б усіх теплові насоси були або майже в усіх, ну, то там невелика кількість енергії треба тепловому насосу, щоб забезпечити теплом будинок там, чи квартиру, щоб перевели завчасно всі будівлі, багатоповерхівлі, багатоповерхові там якісь государственні будівлі, а це все на теплові. Ну, наприклад, моєму будинку треба для опалення всього-навсього 850 Вт. Всього-навсього. І то не круглосуточно, а десь так 12, 13, хай 14 годин в сутки 850 Вт. Всього-навсього. Я думаю, що аби усіх були теплові насоси, то система витримала б таке навантаження, щоб опалюватися. А так, як їх немає, а будуть просто звичайні тени, нагріваючі прилади, оці калоріфери, оці, що сіки взяв, сіки віддав, о, то ну, воно не витримає, почне все це вимикатися по перевантаженню. І тоді в нас випливає на перший план пічка на дровах. Да? Як на найнадійніше і взагалі, мені здається, найперспективніше опалення. Але пічка на дровах, і я от, це не просто пічечка, а є в мене деякі поради, бо я топив дровами досить довго і маю, так сказати, так би мовити, опит якийсь в цьому, і можу порадити, як її зробити найкраще. От я тут виділив 4 таких пункти, ну і 5-й самий головний, ну 5-й буде в кінці. О, і так, яка в нас має бути ця пічка? Ну, поки ще літо, маєте змогу запастись там якоюсь цеглою, там наковиряти тої глини не мерзлої зимою, бо зимою я колись мастив, це дуже неприємно і погано. О, то лучше все це зробити зараз підготуватися до зими, зробити там, буде, може той газ і буде, і світло буде, і все буде в порядку, нехай у вас та пічка буде, нехай вона буде. О, готуватися завжди треба, як кажуть, до найгіршого. Якщо буде краще, то й хорошо. Тут хорошо, у вас вона не пропаде, все одно вона вам знадобиться і пригодиться, я вам це гарантую. Але, яка має бути пічка? По-перше, на ній має бути варочна поверхня і духівка. О, обов'язково, це не просто має бути груба там в пірестінку, там десь, щоб гріла 2 кімнати. На ній ви маєте зробити при надобності собі їжу зварити. От в мене так воно і зроблено. В мене плита, навіть 2 плити так по довжині, і під другою плитою ще й духівка вмурована. О. То є, я можу і на плитах щось собі варити, ну, на двох плитах чавунних там розкластися можна отак. От там можна каструлів, сковородок наставити, всього. Оце обов'язково, щоб у вас була варочна поверхня і духівка, а не просто сама пічка. Друге, це акумуляція. Акумуляція енергії, теплової енергії. Чим більше у вас піде на вашу пічку грубу плиту кирпича, тим краще. Якщо його піде пачка піде, то це взагалі буде чудово. Це буде супер-пупер акумуляція, і у вас буде перепади оці між топінням.
суточні перепади температури, там, коли ви топите, ви ж круглі сутки не будете топити. Протопили, закінчили топити, тепло віддається оцим закумулюваним теплом. О, і все чудово. Тобто якась теплоакумуляція обов'язково має бути. І чим більше у вас піде кирпичу на неї, тим краще. Тим краще. Третє. Має бути одна топка і плюс система. Що таке одна топка? Бачив я багато людей, ну там 4-5 кімнат, там може більше, і між кожними там дві кімнати, грубо, там грубо, там грубо, там дві топки, три топки. Ну це дуже-дуже морока велика, бігати між тими топками, підкидати, ворушити там щось. Одна має бути топка на всю хату, яка б та хата не була, і ця пічка наша має бути підключена до системи опалення нашої існуючої системи опалення. Ну, я думаю, в кожному будинку є якась система опалення водяного там. Чи з примусовим циркуляцією, чи естественною, там як вона, природньою циркуляцією, чи з... але вона є. І нашу пічечку треба обов'язково підключити до цієї системи опалення. Варимо ребряк. Ну, якщо не хочете варити чи не можете, купуєте готові, їх зараз отак от продається, саморобні, з труби, з пластин, там як водяна рубашка зроблена, як хочете. Але якщо у вас вже вона буде, ця водяна рубашка, треба подумати, щоб зверху плита була не закрита цією водяною рубашкою, бо ви борщ ніколи на ній не зварите, якщо у вас буде зверху закрита водою. Це зрозуміло, да? З боків можете закривати, знизу можете закривати водою, трубами, а зверху не треба, щоб плита прогрівалась, і духівочка теж. От. І підключаємо все це до системи опалення. Ця система наша рознесе з нашої однієї топки по всій хаті тепло, як скільки б у вас кімнат не було, і якого б вони розміру не були, ваш будинок цієї однієї топки вам вистачить, якщо у вас є система опалення. КПД зразу вашого використання вашої пічки виростає в рази. КПД використання дров, ефективність теж виростає в рази, тому що у вас менша вже температура в топці, а значить і менше тепла викидається в цю, менше тріскається груба і за перегрів і т.д. і т.п. Тільки цей ребряк тільки одні плюси дає. Далі, четвертий пункт. Це енергонезалежна. Ну, у мене так не вдалося зробити, бо в мене система нова, там отакі трубочки металопластикові, і прийшлося ставити циркуляційний насос. Але я знаю, що в людей багато ще старих систем з такими товстими трубами, і там не важко буде зробити, та вона і є. На що її робить? Цю систему взагалі енергонезалежну. Добудовуємо пічечку десь у себе, до речі, якщо ви будете підключати пічку до системи опалення, вже немає різниці, де ви її розташуєте. Нема різниці, хоч навіть десь в углу хати, десь при вході, щоб вам менше дров заносить, там, мусорить менше, хоч у веранді. О, ну, на вулиці не раджу ставити топку, бо це все ж таки великі тепловтрати на двір будуть від вашої топки. Хоча є такі варіанти, я теж знаю. Ну, це вже дивіться, як вам удобно, як вам зручно, як у вас получається. От. І це ж енергонезалежно в мене не вийшло, тому якщо не буде світла, в мене є акумулятор, в мене є панельки, буду підзаряджати просто акумулятор. В день, по вечорах включати, запалювати пічку, підключати цей акумулятор до циркуляційного насоса. І на першій швидкості я вже пробував, і він може сутки цілі крутить, той циркуляційний насос, на першій швидкості. Так що отак от буду виходити. Звісно, тим, хто у кого якісь навіть твердопаливні котли на дровах, але енергозалежні, а таких дуже багато, я знаю, котлів, от, і вважаю це, ну, негарне рішення зробити котел на дровах, чи твердопаливний котел, і електрозалежний. Ну, це погане рішення. О, бо йому там зазвичай треба якихось 10, може 20, 30 ват, і без цих ват у вас все не працює. Тобто у вас є дрова, у вас є твердопаливний котел, у вас є система опалення, а без тих нещасних 10, 20, 30 ват все це не працює. Тому краще робити, звісно, без цього всього, бо
оця енергонезалежність, щоб докупити ще акумулятор, потім його десь треба заряджати, коштує все дуже дорого. Тому раджу так. І головне, саме останнє, але найголовніше, утепляйтеся зараз. Я взагалі кажу, це найперше. Оці всі пункти, оця вся альтернатива, вона не має ніякого сенсу, якщо холодна хата, силікатна, кирпичата, чи бетонна, чи яка вона. О, вся ця альтернатива не має ніякого сенсу без гарного втеплення. Якщо ви гарно втеплитесь, вам тих дров треба буде отак. От ось на руку наклали для своєї хати, там, ну, невеличкої, там 60-70 метрів квадратних. І вам на сутки отак от цього тепла. Якщо вона, у вас хата не втеплена, то ви будете тільки носити дров, і у вас все одно буде холодно. Так що основне, перше, це енергонефективність. І енергозбереження. Це найперше. У мене і по плейлистах, якщо там подивіться, в мене плейлисти. В опису під то найперше в мене плейлист це енергозбереження. І там, кстати, до речі, непогані ідеї є по цьому енергозбереженню. І втеплення, і всякі енергоефективні прилади електро, як зробити, теж там в мене все це є. От, ну це для тих, звісно, у кого часті будинки або частий сектор в городі. Наприклад, що робить тим, що в квартирах? Я не знаю, що робить тим, що... Я вам давно вже казав, з'їжджайте з тих квартир. От у мене канал 3 роки, більше як 3 роки, і я всі ці 3 роки періодично випускаю відосики. Люди, з'їжджайте з тих квартир, не сидіть в тих квартирах. Вони... Це абсолютно неперспективне житло в Україні, абсолютно. І навіть якщо б не було війни... Там все одно б з часом не стало б нічого, ніяких послуг, бо ті вже всі комунікації зношені, траси зношені, каналізація, вода, труби всі гнилі. Воно ті всі колектора в землі прогнивші, вони тримаються тільки із-за того, що земля на них давить з боків, з усіх сторін. От давить на той колектор, то він і не розвалюється, а інакше він просто розвалився, розумієте? А значить там не буде нічого, ні води, ні каналізації, чого в ній сидіть? Я це говорив постійно. Зараз я не знаю, що вам робити в тій квартирі. Перевозьте потрохи речі на дачу. Я думаю, у всіх є дачі, якісь там в загороді будиночки, батьківські будинки. От потроху починайте перевозити туди речі, облаштовувати їх до зими. Час ще є запасти дрова, збудувати якусь пічечку чи підремонтувати, і буде все добре. Бо в городі буде дуже нелегко. Ну от і все, що я хотів сказати. Ну все, всім до побачення, до слідуючих відео.